На Олімпіаді у Токіо вони взяли срібло. Цього року на них знову покладали величезні надії. І каноїстки Людмила Лузан та Анастасія Рибачок не підвели, здобувши у Парижі срібло. І це попри те, що лише напередодні Олімпіади вони знову почали виступати разом, оскільки Рибачок брала паузу в спортивній кар'єрі через народження дитини. А між іншим, участь спортсменок на Олімпіаді на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Тож, давайте дізнаємося, яким був шлях до Олімпу та як вдається поєднувати спорт з особистим життям, з материнством. Про це все просто зараз. Вони точно знають, що таке співпраця, бо саме від неї залежить результат. Вони – каноедвійка Людмила Лузен та Анастасія Рибачок. Цьогоріч у Парижі дівчата взяли срібло. І це вже не перші їхні олімпійські медалі. Однак позаду довга історія, тож давайте дізнаємось, яким був їхній шлях до Олімпу. Людмила Лузен – українська спортсменка, веслувальниця, каноїстка. Срібна призерка Олімпіади 2020 та 2024 років у каноедвійка. Бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 у каноеодиночці. Людмила народилася в Івано-Франківську у 1997 році. Свій шлях у спорті вона почала із заняття спортивною гімнастикою. І мала неабиякі успіхи. Саме у цьому виді спорту вона здобула звання майстра спорту. Однак, коли їй було 14, після чергової травми вона вирішила спробувати себе в іншому виді. Тим паче, через високий зріст їй стає важко виконувати складні гімнастичні елементи. Тоді у житті ще зовсім юної Людмили з'являється веслування. Цей вид спорту вона обрала неспроста, бо ним вже займався брат Людмили. Тож вирішила спробувати і вона. Тоді ніхто й не підозрював, що перейшовши у новий спорт у 14, вона зможе завоювати у ньому не одну олімпійську медаль. Гімнастичне минуле допомогло швидко адаптуватися у веслуванні, тож результат теж не забарився. Вже через 2 роки, у 2013-му, Лузен стала бронзовою призеркою чемпіонату світу серед юніорів. У 2014-му виграла срібло на юніорському чемпіонаті Європи. А у 2018-му Людмила здобула свою першу бронзу на дорослому чемпіонаті Європи. Анастасія Рибачок – українська спортсменка, веслувальниця, каноїстка. Срібна призерка Олімпіади 2020 та 2024 років у каноедвійках. Приблизно у цей же час, а точніше у 2017-му, свою участь у дорослих змаганнях почала і Анастасія Рибачок. З Людмилою вони практично однолітки. Анастасія народилася у 1998 році у Херсоні. Однак пізніше почала представляти Житомирщину. Перші медалі у дорослому спорті вона завоювала у 2019-му. Тоді Анастасія на першому етапі Кубка світу забрала аж 4 нагороди. Ще низка змагань і медалей допомогли Анастасії здобути ліцензію на першу у її житті Олімпіаду у Токіо. Там вона мала змогу виступити як в одиночці, так і в каноедвійці у парі з Людмилою Лузен. І ось ті самі змагання, взяти участь у яких мріє кожен спортсмен. Токіо, Олімпіада 2020. І до омріяної олімпійської медалі залишається один заїзд – фінальний. Вони вирішили, щоб там не було, зробити усе від себе залежне для здійснення заповітної мрії. І у них вийшло. Перетнувши фініш другими, вони здобувають срібло на дистанції 500 метрів. Медаль у руках дівчата, щастю, немає меж. Зараз, як я уявляю, це просто медаль, яка була завезена на чемпіонаті світу. А вже згодом, може, я зрозумію, що це дійсно були Олімпійські ігри, тому що в себе досі прийти не можу. На тій Олімпіаді Людмила Лузен бере ще й особисту бронзу, тим самим завоювавши 2 медалі на іграх у Токіо. Чесно, мені здається, що я сплю, і це сон, і я не можу повірити, тому що я скільки років йшла до цієї олімпійської медалі, я просто не можу повірити, я наскільки щаслива.
Після Олімпіади 2020 Лузан та Рибачок продовжували виступати разом. Здобули золото чемпіонату світу у 2021 році та континентальної першості 2022. Взяли срібло чемпіонату світу 2022. Сезон 2023 року Анастасія Рибачок пропустила через вагітність та народження дитини. Тож Людмила Лузан змагалася з іншою партнеркою Валерією Теретою, разом з якою завоювала ліцензію на Олімпіаду 2024. У травні 2024, за три місяці до Олімпіади, тренерський штаб вирішує відновити олімпійську двійку. У першому ж старті після тривалої перерви українки здобувають срібло Кубка світу і продовжують активно готуватися до ігор. Попри майже дворічну перерву, вони точно знали, у них все вийде. І ось сама Олімпіада. Участь спортсменок на ній забезпечив Національний олімпійський комітет України. Дівчата впевнено кваліфікувалися до півфіналу, а звідти потрапили до фіналу. Медальний заїзд видався непростим. Екватор дистанції – 250 метрів. Українки подолали шостим із семи дуетів. Проте вже за традицією з кожним наступним метром, який наближав дівчат до фінішу, Людмила та Анастасія додавали. У підсумку дівчата не просто наздоганяли, а ще й переганяли практично усіх, залишивши попереду лише дует з Китаю. Спортсменки діляться, що це срібло принесло їм значно більше емоцій, ніж у Токіо. І після фінішу ми розуміємо, що ми в трійці, а коли подивилися на табло, ми зрозуміли, що ми другі, ми повторили свій результат з минулого. Так, ну це щось неймовірне. Анастасія, як ми вже розповідали, мама та любляча дружина. Щільний спортивний графік не став на заваді для створення сім'ї. Її чоловік також спортсмен, веслувальник-каноїст, а дитина не стала перешкодою для здобуття медалей. Людмила Лузан особистим не ділиться, тож чи перебуває вона у стосунках – невідомо. Красиві, молоді і цілеспрямовані. Такі вони дворазові срібні призерки Олімпійських ігор – Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. І ми віримо, що вони принесуть Україні ще не одну нагороду.